Сьогодні на Київському морі завершився чемпіонат столиці з вітрильного спорту у класі «Плату-25». Організатором регати виступив Київський перегоновий яхт-клуб. Боротьбу за перемогу вели 8 екіпажів. Перший день чемпіонату відбулося 5 маршрутних гонок по Дніпру, а потім учасники з'ясовували стосунки на Київському морі, де провели ще 5 рейсів. Щільність результатів у підсумку виявилася доволі високою. На кожному знаку кипіла запекла боротьба. Зберегти спокій протягом усієї регати якнайкраще вдалося жіночому екіпажу «Дівчулі», а заразом і лідерство. Саме складне було останні дві гонки, коли вже сил залишається мало, а предыдущі три гонки вони були безумно длинні, ми не звикли к таким дистанціям длинним, коли тобі потрібно знаходитися там більше 10 хвилин в одному положенні, вот, і рульова, яка не двигається, і всі остальні. Вот, очень-очень сложно. Но психологически, наверное, поддержка, атмосфера в команде, она дала свои плоды. Цьогорічний переможець Кубка клубу, екіпаж Юрія Людоровського, у загальному заліку опинився на другій позиції. А бронзовим призером чемпіонату Києва став екіпаж британця Кріса Тейлора. Ця команда відмінно пройшла заключну гонку, захопивши лідерство з першого знаку. Відтак у загальному заліку Тейлор зрівнявся за очками з екіпажем Джері Спід, а завдяки більшій кількості перших приходів увійшов до призової трійки. Добре, коли боротьба завершується на твою користь. Кожні перегони були різноплановими, екіпажу довелося проявити майстерність. Чудовий вітер, чудова акваторія і переможний фініш – це додає впевненості перед чемпіонатом України. Можливо, побіжив сильніший, а може той, кому більше повезло, не знаю. Но для кожного учасника, я думаю, це дуже великий опит на майбутнє. На цих соревнованнях був необыкновенно сильний состав учасників, і, в принципі, тут любое місце було почетним. Несподіванкою чемпіонату стало п'яте місце екіпажу «Пірати Чорного моря», членами якого є професійні яхтсмени, учасники Олімпійських ігор. Виявляється, ситуативний склад збірної професіоналів має ще довести свою кваліфікацію на дистанції. На наступну регату, там, якщо будемо приймати участь, ми обов'язково будемо, що там за день, за два краще прийти, як би піднастроїти там яхту, паруса, ванти, вийти потренуватися, обсудити з екіпажем, що як ми робимо, і в бой. Наступним важливим стартом для екіпажів цього класу буде відкритий чемпіонат України у вересні. Руслан Свірін, Олександр Степанов, телеканал «Київ».